У Лебединській спортивній громадській організації «Фенікс» 30 учасників. Попри вади здоров'я, усі активні і спортивні. Із керівництвом клубу, розповідає депутат обласної ради Віталій Калініченко, познайомився цієї осені. Тоді й дізнався, що спортсменам з особливими потребами вкрай потрібна спортивна форма для участі у змаганнях. Довго чекати обранець не став і до Міжнародного дня людей з інвалідністю вирішив зробити такий подарунок. Що я хочу вам побажати? Кріпчайшого здоров'я, щоб ви завжди були усміхнені. І в цих чудових костюмах ви кожне утро, кожний ранок ви бігали пробіжечку. Хто як може? Шахи, дартс, настільні ігри, біг. Члени клубу постійно беруть участь у спортивних марафонах, змаганнях і фестивалях, як місцевого, так і всеукраїнського рівня. Дякуємо таким людям, які нам співчувають, які розуміють, що ми хоч і з фізичними вадами, але ми теж хочемо жити і хочемо яскраво жити. І наш колектив цьому підтвердження. Одним із головних подарунок спортивного наряду то це є оці придбані костюми за рахунок обласного депутата пана Віталія Миколайовича Калініченка. Ми будемо гідно виглядати, здорово виглядати, тому що ми підкорюємо вершини дійсно інваспорту. Для учасників клубу у Лебединському будинку культури влаштували концертну програму за участі місцевих колективів, вручили грамоти, солодощі і побажали спортивних успіхів. День людей з інвалідністю, говорить Віталій Калініченко, це не свято, а черговий привід вшанувати тих людей, які попри життєві обставини не зупиняються і живуть повноцінним життям. До мене, як до депутата обласної ради, звернулося керівництво спортивного клубу «Фенікс» для придбання 30 комплектів спортивних костюмів для людей з обмеженими фізичними можливостями. Я сьогодні їм вручив ці подаруночки і як депутат допомагав і буду допомагати таким верствам населення. Не з порожніми руками Віталій Калініченко завітав до міської організації людей з інвалідністю, яка працює 20 років і налічує 130 людей із різними фізичними або ж розумовими вадами. Це здоровий пакет муки, сахару, меду. Дай Бог йому здоров'я і всього найкращого йому. Ми його купимо. Я б меду б зроду. І я б не купила б його, зроду б не купила б меду. Тому що 2200. Допомогу нам не надають. Це допоміг Віталій Миколайович. Нам такої допомоги ніколи не було. У свою чергу учасники організації вручили депутату подяку за співпрацю і підтримку. Прийміть цю подяку, хай вона напоминає, що є така організація, якій ви допомогли, дійсно допомогли. У рамках візиту до Лебедина Віталій Калініченко відвідав художній музей імені Руднєва, де налічується більше 2000 творів образотворчого і декоративно-ужиткового мистецтва. Тоня Борзеленко і Володимир Сурков, АТВ.